Залізниця тоне в болоті проблем. Майже 10 тисяч кілометрів колій, якими курсують потяги, мали відремонтувати ще вчора. А самі вагони та локомотиви зношені більш як на 90%. А це безпека пасажирів. Їх треба негайно ремонтувати, а грошей не вистачає, бо довгий час залізниця була місцем заробітку для обраних. Як і що треба змінити і хто проти ламати старі схеми? Дивіться у сюжеті. Ось така ситуація на сьогоднішній день в кабінах локомотивів. Є відсутні всі копії, надалі ваші. Відео, як машиніст потяга відігріває скло папірцем, що горить, переглянули десятки тисяч людей. І це не жарт. А одна із проблем залізничників – цілі депо за крок від закриття. Ми на грані зупинки. На грані зупинки за відсутності матеріалів, запасних частин, лінійного обладнання. Майже більше 50% електропоїздів виходять без циклоочисників. Це підошв. Машиністу не видно, куди він їде, що діється на коліях. Це загрожує безпеці руху. Вагони, локомотиви та й самі колії, якими курсують потяги, зношені чи не на 90%. Бо роками те, що мали витрачати на нове та ремонт старого, йшло по приватних кишенях. За останні 7 років, за рахунок цієї безгосподарності і неефективного управління, було втрачено порядка 15 мільярдів доларів самою компанією і близько 5 мільярдів доларів збитків для власників вантажів, а так само для пасажирів і для всієї економіки, зокрема. Залізницю на нові рейки взялася переставити нова команда. Ми зараз йдемо до анбандлінгу і виділяємо 4 основні вертикально інтегровані напрямки. Це вантажні перевезення, пасажирські перевезення, інфраструктура та виробництво. Зміни вже почали з вантажних перевезень. Формируємо бізнес-вертикаль «Ускарго», яка буде мати потужний состав локомотивів і вагони, предоставляє услуги перевозок ринку грузовладельців. З цілею, во-первых, улучшити операційну діяльність, але з іншої сторони вивести компанію із убитків. Та швидко сформувати філію не вдалося. Наглядова рада, яка мала би дати добро на створення вертикалі вантажних перевезень, вирішила зупинити, чи як вони говорять, призупинити процес. Нове керівництво має спробу зробити щось для зміни ситуації. Наглядова рада блокує ці дії, які потрібно робити. Хоча ще восени минулого року заступник голови наглядової ради переконував, залізниця готова до змін. Реформа така річ, яку всі вважають, що це тяжело і ніхто ніколи не готов, але з Укрзалізниці тут все гораздо проще. То чому зривають важіль стоп-крана реформи, розбиратися вже почала спеціальна слідча комісія Верховної Ради. На жаль, сформований такий орган, який взагалі не зрозуміло, чим займається, тільки отримує шалені кошти у вигляді заробітних плат, а також сьогодні ми розуміємо, що це ще і орган, який стримує цю реформу. Навіщо? Спробуємо розібратися. Якщо наглядова рада і далі блокуватиме розділ залізничного монополіста, експерти кажуть, має втрутитися власник – уряд. Необхідно здійснювати якісь елементи прямого управління. Уряд України в будь-який момент, це єдиний акціонер української залізниці, може прийняти рішення про перезавантаження наглядової ради. І тоді в залізничного монстра є шанс на зміни, щоб машиністи бачили, куди їдуть, а в ремонтників було чим лагодити поїзди. Юлія Звягінцева, Марина Положай, Ірина Щербак. Деталі. Цьогоріч «Укрзалізниця» зможе відремонтувати лише 50 вагонів і закупити 100, а ще полагодити зламані локомотиви і повернути їх на колії. Але зношені десятки тисяч кілометрів рейок. Грошей вистачить, щоб відремонтувати лише 400 кілометрів. Оновити залізницю планують на 27 мільярдів гривень. Наприклад, на ремонт доріг цього року країна планує витратити майже у 5 разів більше.